До повномасштабної війни Сергій та Аліна жили у Харкові на Салтівці. З 24 лютого їм довелося 2 тижні жити у підвалі будинку з маленькою дитиною. Коли виходили щось приготувати їжу, це було максимум там півгодини, це максимум, тому що в нас літали ці самоліти, істребітелі, скидували бомби. Спочатку поїхали до рідних у село, а вже потім вирішили перебратися до Дніпра. До війни подружжя працювала в івент-сфері, тому мало свій реквізит і рецепти авторського лимонаду. З цього і почали. Організували точки продажу лимонаду. Після вдалого сезону наважились на відкриття свого гастропабу, бо зрозуміли, додому повертатися поки ризиковано. Знайшли приміщення у центрі Дніпра і закипіла робота. Харків'яни підкреслюють, багато дніпрян їм допомагали абсолютно безоплатно. Чи то порадою, чи конкретними справами. Зараз у гастропабі 2 зали, відвідувачів пригощають авторськими коктейлями та стравами європейської та японської кухні. А ще жива музика і виступи фокусника. Назва закладу пов'язана із Харковом. Щоб кожна людина, яка сюди приходить, вона це почувала як вдома. 1654 – це цифри, які кожен харків'янин знає, тому що це рік заснування Харкова, і тобто, це рідні цифри. Для нас людина... це рідне місто, і ми хотіли, щоб у цьому у Дніпрі, так як нас Дніпро дуже тепло зустрів, допоміг, і все, ми хотіли, щоб наша частинка теж була у Дніпрі, і щось теж у Дніпрі розвивати, робити щось, знаєте, корисне для цього міста. Барменка Анастасія швидко навчилася віртуозно поєднувати смаки для авторського коктейлю. Вона працює у колективі від самого початку, ще коли тут йшов ремонт. Дуже гарний колектив, все подобається. У нас є переселенці з Бахмуту, з Луганську, працюють. Серед персоналу гастропабу багато переселенців. Сергій та Аліна добре знають, як це – починати життя з нуля. Якщо комусь потрібна допомога, то ми всі сюди відкриті. Завжди. Ну, я вибачаю за свій, тому що суржик в нас, як коли мене кажуть, буває, що ви там російською розмовляєте, говорю, та ні, я харківською розмовляю. У родині Феченків у Дніпрі народилась 2 донька. Вони поки не знають, чи будуть повертатися додому після закінчення війни. Дніпро, на мій погляд, це дуже перспективне місто. І це дуже круте місто. І потрібно просто кожному громадянину цього міста щось вкладувати у це місто, що зробити. Сергій та Аліна говорять, війна навчила їх не будувати довгострокові плани, поки вони прикрасили свій заклад святковим декором та готуються до Різдва і Нового року.